Майже дає тільки без смугастих паличок і засідок у кущах. На шляхах Дніпропетровщини запрацювала дорожня поліція. Від початку місяця патрулюють головні траси області. Які повноваження має нова служба і чим відрізняється від колишніх автоінспекторів, знає Ірина Куйбіда. Порушення правил дорожнього руху, технічна несправність або орієнтування про розшук – такі причини для зупинки автівок дорожньою поліцією. Найчастіше, говорять, трапляються водії із неувімкненим ближнім світлом фар. Таких на одному стаціонарному пості у день можуть зупинити кілька десятків. Кермувальник Артур – один із них. Остановили за те, що не працює лампочка ближнього світла. А ви знали, що вона не працює? Ні, не знав. Виїжджав, працювала, зараз не працює. На стаціонарному посту поліції поблизу Новомосковська чергують четверо інспекторів. Говорять, серйозних порушників на трасах нині майже не зустрічають. Від початку їхнього патрулювання – жодної ДТП. Беседуємо з водителями, також виписуємо постановлення за їх правонарушення. В принципі, так же, як і старий, тільки чуть-чуть по-другому. Трохи по-іншому – це без смугастих паличок і засідок у кущах. А ще мобільніше, говорять в обласному патрульному управлінні, якому підпорядковується дорожня поліція. Суттєво ж функції дорожників не змінились. Наразі патрулюються і охоплюються основні траси області. Патрульні виявляють як правопорушення, оформлюють дорожньо-транспортні пригоди, які стаються на цих ділянках. Ну, а так само виявляють автомобілі, які знаходяться в угоні або в розшуку. Даїшні повноваження патрульним Дніпропетровщини передали ще у вересні 2017-го. На автошляхи дорожня поліція області вийшла 5 лютого. Повернення інспекторів на траси – не всім водіям до душі. А то, що перевищення скорості було в ефірі, у нас, к сожалению, не вийшло. Нині на всі головні траси області лише 4 екіпажі. Їх обрали з-поміж міських поліцейських, які найкраще відзначились у патрулюванні дорожнього руху. Обслуговують відрізок траси Знам'янка-Луганське-Зварине від Дніпра до Павлограда та частину автошляху Дніпро-Миколаїв між обласним центром та Кривим Рогом. Ірина Куйбіда, Оксана Алєксєєнко, Богдан Пападін. Деталі.